У Боздужському парку потребуючих годують гарячими обідами. Так, у холодну пору року підтримують вимушених переселенців та ужгородців, що не мають змоги приготувати їжу самостійно через відключення електроенергії. Багато людей страждають без зарплат, тому корисно, думаю. Ужгород для мене став містом подяки. Тут стільки турботи про кожного внутрішньо переміщеного, що це можуть підтвердити, напевно, всі мої знайомі, всі друзі. Нас і кормлять, нас і забезпечують у фондах гуманітарною допомогою. Все необхідне, що нам треба, від миючих засобів до рушника, до шкарпеток. Нам все дають те, в чому ми маємо потребу. Потребуючих годують гарячими обідами, а також зігрівають теплими напоями. Все сподобалось. Борщ, макарони по-флотськи, все понравилось, все. Просто у нас нет условий гостиницы, поэтому... Спасибо большое. Готують теплу домашню їжу співробітники аварійно-рятувального загону спеціального призначення головного управління ДСНС Закарпаття. Польова кухня може забезпечити близько 150 осіб. Головне управління ДСНС України в Закарпатській області, а в частності аварійно-рятувальний загін, допомагає волонтерській організації в тому, щоб роздавати їжу тимчасово переміщеним особам, соціально незахищеним особам на території міста. На даний момент у нас, як ви бачите, кухня польова представлена, в якій готується їжа. Благодійна акція стартувала наприкінці грудня. Ініціатором стала громадська організація «Фонд якісті життя». Ми плідно співпрацюємо з місцевою радою і постійно намагалися робити в тому, чому є потреба. На сьогоднішній день є потреба годувати людей, оскільки у когось виключають світло, холодно, і гарячі обіди – це для багатьох як вихід. Потребуючих годують раз на тиждень. Через свята акцію двічі перенесли на середу. У подальшому планують пригощати ужгородців та переселенців щоп'ятниці о 12-й годині. Їжу, яка залишається, привозять до місць проживання внутрішньо переміщених осіб.